Give it to me like... Товариство українців Фінляндії за передану гуманітарну допомогу. Нам було передано суміші протеїну, а також речі для переселенців. І ми сьогодні отримали цей вантаж. Вже незабаром цей вантаж поїде на наші східні та південні офіси для забезпечення потреб ЗСУ та цивільного населення. Ми залучаємо нових партнерів. Разом з вами ми переможемо швидше і ефективніше. Долучайтеся, ми спільна справа, спільна перемога. Дякуємо всім, слава Україні! Героям слава! Сьогодні команда «Київ Дефендерс» завантажила вантажівку гуманітарної допомоги від наших фінських друзів, яка була надана завдяки нашій чудовій Наташі Соломахіній. Ми хочемо подякувати за цей вантаж. У нас тут є близько 2 тонн протеїну, який дуже корисний, дуже допоможе нашим бійцям для їхнього відновлення, є поживним і є дуже класним для їхнього харчування. Також 3 тонни одягу, який також буде на грудь. Всім дякуємо за долучання, шукаємо нових партнерів. Разом з вами ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!